і ви підірвали сильно. Пробуємо. Хлопці, пробуйте. Пробуємо, так? Так. Але я в нього ще не хочу. Не сильно, не критично. Не критично. Треба лягти рівше. Іде? Да? Заводьте направо одразу. Толоч, знімаємося. Запускається? Так, я чую. Давай, направо, одразу направо. Да, да. Прапор дістань, неси! Неси! Принеси! А принеси прапор їм! Дай прапор. Прапор.